Бруно Ферреро. Короткі історії для душі. 31 березня. Те, що. Те, що нам казали, коли ми були дітьми. Не біжи, іди поволі. Швидко, їж усе, мий руки, чисти зуби, мовчи, говори, перепроси, привітайся, ходи сюди, відчепись від мене, іди бавитися, не перешкоджай, не біжи, вважай, бо впадеш, тим гірше для тебе, ти не вмієш, ти замалий, я сам зроблю, ти вже великий, іди спати, вставай вже пізно, я маю роботу, бався сам, одягнися, не стій на сонці, іди на сонце, не розмовляй з повним ротом. Те, що ми хотіли б почути. Люблю тебе, ти гарний, я щасливий, що тебе маю. Поговоримо про тебе, як почуваєшся, боїшся, чому не хочеш? Ти дуже милий, приємний, розкажи, що ти відчував. Ти щасливий? Мені приємно, коли ти смієшся. Плач, якщо хочеш. Кажи те, що хочеш. Чому страждаєш? Що тобі не подобається? Кажи те, що хочеш. Довіряю тобі. Мені приємно з тобою. Хочу розмовляти з тобою. Мені приємно слухати тебе. Ти мені подобаєшся такий, який ти є. Гарно бути разом. Скажи, якщо я помилився. Навколо тебе є багато людей, що чекають на слова, які хотіли почути ще в дитинстві. Нервово смикаючи ручку своєї торбинки, одна пані сказала: «Знаю, що мій чоловік вміє бути ніжним і сердечним. Він завжди є таким з нашим псом».